Самі собі автодор. На Рівненщині селяни, не дочекавшись підтримки від влади, взялися за лопати. Вирішили власними силами позбутися бездоріжжя. Гроші збирали всім миром з кожної хати і наскладали 1 000 000 гривень. Вигорнули болото, засипали піском, щебенем, і тепер там хоч проїхати можна, тішаться селяни. Люди визнають, хотілося б і асфальту, втім цього вже не подужують. А село вберегти треба, бо воно розбудовується, і молодь звідти не тікає. По нашій вулиці ось такі ями були, не пройти, не проїхати. Ще донедавна такими були всі вулиці в селі Кідри. Десятки років люди місили болото, адже минути глибокі калюжі було ніяк. Через таку багнюку діти щодня пробиралися до школи, брудні та з мокрими ногами. Селяни засипали скаргами місцеву владу, та грошей на ремонт бракувало. На сезон потрібно купувати кілька пар взуття, тому що болото, до школи далеко. От, тим більше, що діти приходили в школу в мокрому взутті, це впливало на їхнє здоров'я. Це село найбільше в громаді, майже 3 000 жителів. Молодь не виїжджає, а розбудовує Кідри. Лише з дорогами біда, тож терпець людям увірвався, не дочекавшись допомоги від влади, вони самі взялися за ремонт сільських шляхів. Гроші збирали від хати до хати. Кожна родина дала по 10 000 гривень. Для селян то немало, втім так намучилися через бездоріжжя, що гроші уже не жаліли. Вигорнули болото, засипали піском та щебенем. Хто з лопатами, хто з чим, хто своїм транспортом. Розровняли, зробили корито, завезли щебнем. Отак ми тут живемо, в глибинці на Поліссі. За тиждень відремонтували за 5 вулиць, понад 3 км. На це витратили майже 1 000 000 гривень. Загалом у такий спосіб люди відновили вдвічі більше доріг по селу. До професійних дорожників, кажуть місцеві, їм, звісно, ще далеко, але старалися, як могли. Ну, дорога вийшла скромненька, але зараз в любу погоду доїдеш. Водії потрохи втрамбовують щебінь на вулицях, аби проїзд був ще комфортнішим. Та все ж сподіваються, що колись тут покладуть і асфальт. Було болото, і проїхати практично весною неможливо було. Зараз, слава Богу, люди зібралися і зробили дорогу, і вже набагато краще, тільки щоб ще її покрити. Тепер таки чекають допомоги від влади. На центральній дорозі давно зійшов асфальт. Втім, цього разу гроші на ремонт уже не назбирають, бо треба майже 40 мільйонів гривень. Чиновники готують проєкт, а селяни сподіваються, влада нарешті перейде до діла, так як зробили вони. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV.